Перейдемо до наших тем. Вчора цікаву заяву зробив президент Зеленський, яка розійшлася по усім інформаційних пабліках. На прес-конференції перед представниками ЗМІ країн Балтії Зеленський сказав, що союзники передали таку далекобійну зброю. Поточнювати він не став, сказав, союзники зрозуміють самі, про що йдеться, завдяки якій вдалося досягти суттєвого результату. Про що йдеться? Про те, що за добу було знищено 26 гвинтокрилів і зараз, як сказав президент, 12 літаків. Як ви можете прокоментувати цю заяву? Ви знаєте, ця заява, чесно скажу, мене заскочила, тому що якщо ми говоримо про статистику і аналітику бойових дій, то ми такі втрат не спостерігали. Можливо, але знов-таки ми не бачили якихось інформаційних повідомлень, йдеться про знищення авіації в пунктах базування, що має більше підстав мислити саме цього. А може Генштаб якусь інформацію не подавати? Може Генштаб якусь інформацію не подавати, не оприлюднювати, щоб таким чином вводити супротивника в оману, ну, про те, що Україна там має якісь види озброєння, чи ні? Ну, ви знаєте, супротивника важко буде вести в оману, коли вони одночасно втратили таку кількість авіації. Це дуже серйозні втрати, якщо говорити про російську армію. І противник одразу зрозуміє, чим і як було нанесено удар. Тому, знаєте, хотілося б отримати більше деталей. Ну, і крім того, приховати таку інформацію в такій кількості. Щодо такої кількості знищеної техніки, ну, дуже важко, тому що, знаєте, є таке поняття як осінт. І в це грає дуже багато людей, і перекрити канали інформації просто неможливо. Тобто така інформація мала просочитися. Тому я ще раз кажу, що ця інформація мене реально заскочила, і дуже важко пояснити, що і з чим ми маємо справу. Ну що ж, будемо, звичайно, стежити, тому що зараз над цією тезою журналісти питають військових аналітиків, про що йдеться, всі зараз ламають голову, намагаються зрозуміти, звідки ці цифри. Про ситуацію на фронті. Генерал Сирський сказав про те, що окупанти готують наступ на Часів Яр. Останнім часом спостерігається підготовка окупаційних військ щодо відновлення наступальних дій на Сіверському напрямку. Туди додаткові підрозділи «Шторм Z» переміщують і йде формування штурмових рот. Як ви оцінюєте зараз ту ситуацію, яка складається на східному напрямку, і знову ж таки ту інформацію, яка в ЗМІ з'являється? З одного боку, за тими повідомленнями, які ми маємо від Генштабу, якогось суттєвого загострення ми не очікуємо. Тим не менше, певним тригером була стаття британського Guardian про те, що з 15 січня ворог може підтягнути додаткові якісь резерви, ресурси і почати новий потужний наступ на Харківщину. Якщо говорити, власне, по тій ситуації, яка зараз склалася, ви знаєте, вона виглядає досить цікаво, тому що ззовні виглядає так, що фронт зупинився, якихось активних бойових дій немає, не проводиться. Ба більше, по деяким зведенням ми бачимо, що противник проводить атаки силами окремого відділення. Ця інформація так само шокувала мене. Без залучення техніки, але це означає, що проводиться активна розвідка боєм, якщо так перекласти на людську мову. Розвідка боєм проводиться перед початком якихось активних наступальних дій з метою виявлення переднього краю противника, в даному випадку Сил оборони України. Тому виключити вірогідність того, що противник спробує атакувати нас на якомусь окремому напрямку, ми не можемо. Це абсолютно можливий сценарій, і з огляду на можливості, знов таки, противника, ми можемо пропустити, що найбільш вірогідними напрямками атаки будуть саме Куп'янський напрямок і напрямок на Часів Яр. А на мою думку, також противник не припинить своє просування або намагання просуватися в районі Авдіївки, тому що, знаєте, критерії оцінки ефективності наступу у нас і у противника, вони різняться. Противник міряє ці критерії переважно категоріями захопленої території, і таке поняття як втрати він не бере до уваги. Хоча Мар'їнка показала, наскільки важливим цей фактор є. Чому? Тому що в районі Мар'їнки вони через практично 20 місяців прорвалися,
вони захопили те місце, яке колись називалось місто Мар'їнка, але далі вони просуватися не можуть. Тому ми говоримо про тактичну можливість проведення наступальних операцій на якихось виокремлених напрямках, які мають абсолютно чіткі оперативні задачі. І тому виключити проведення таких операцій ми не можемо. Але що стосується дат, знаєте, тут казали і про 10 число, тепер кажуть про 15 число. Треба розуміти, що це може бути так само одним з елементів інформаційно-психологічних операцій, щоб тримати нас напрузі, намагатися дезорієнтувати нас, розосередити нашу увагу і так далі, тому подібне. Я маю надію, що наша розвідка, наші відповідні структури, вони уважно відслідковують переміщення противника і роблять певні висновки для того, щоб запобігти можливому негативному розвитку подій або спробі противника десь прорватися на цьому напрямку. Ну і в зв'язку з тим можна сказати, що на південному напрямку за винятком двох локацій, тобто лівий берег Дніпра та Роботинський виступ, говорити про якусь надзвичайну активність військ не має жодного сенсу. Це говорить в тому числі про те, що противник не може собі дозволити розкіш проводити масштабні наступальні операції на сьогоднішній день, тому що фактично тих ресурсів, які він має, недостатньо для проведення таких операцій. Хоча ми відслідковуємо такі досить суттєві темпи нарощування його особового складу, тобто якщо ми говорили, що десь на кінці жовтня місяця спостерігалося угрупування противника приблизно 420 тисяч, то зараз ми можемо сміливо говорити, що навіть після відновлення втрат, з урахуванням втрат противника, його угрупування складає до 460 тисяч. Тобто тенденція до нарощування є, тому заспокоюватися не можна і треба тільки схиляти голову перед мужністю і стійкістю наших бійців, які в надзвичайно складних умовах тримають лінію оборони.